Вітання, друзі! Минає 31 день війни, і у нас сьогодні відмітилися іноземні засоби масової інформації. Нагадаю, наскільки ви знаєте, під час війни у нас воєнний стан. В Україні заборонено зйомка фото-відео попадання, влучання ворожої. Будь-яку місцевість, ну, тобто уточнювати, куди прилетіло і так далі, то подібне. Але західні ЗМІ заради ексклюзиву все ж таки нехтують цим правом і показують ці кадри. Причому паралельно, коли ще відбувається, має відбутися, наприклад, конференція того ж самого Байдена, знаєте. Це щодо Львова, да, куди прилетіло, здається, кілька ракет типу «Калібр», от, крилатих. І звісно, що іноземні ЗМІ одразу про це повідомили. І цікаво буде, яка у них відповідальність за це, тому що кадри ексклюзивні вже попали в ефір, і не сумніваємося, що російська армія вже отримала позитивний результат з того, і фактично, ну, виходить, що іноземні ЗМІ вже підходять під кримінальну відповідальність, тому що вони працюють на території України, а значить мають підкорятися, як і інші, законом військового часу. За законом військового часу відповідальність кримінальна. Там від 3 до 5, здається, років. Ну, на днях побачимо, як ці ЗМІ будуть наказувати. От. Але ще раз повторюю, друзі, робити ексклюзивні кадри небезпечно, як бачимо. Ну от, і переважно це роблять офіційні джерела у армії для того, щоб не викривати ворогу його попадання. Ну, окрім, звісно, що бойових втрат. Слава Україні! Героям слава!